На обід подавали пусту юшку, у горщику води одна крупинка наздоганяла іншу. Про Голодомор у фільмі «Червоне намисто» розповідає бабуся авторки кінострічки Антоніна Коваленко. Нині їй 96 років. Дитиною вона пережила голод 33-го і розказувала про ті страшні часи своїй онуці, телеведучій відкритого Тетяні Кондрашевській. Відтак журналістка вирішила створити короткометражку на основі цієї реальної історії. З друзями-телевізійниками працювали над нею рік. Знімали в музеї «Стара хата», що у селі Ручка Царичанського району. Шукали одяг, посуд того часу, готували злободи, аби максимально передати історичні події, говорить Тетяна. Перед зйомками ми спеціально їхали в ту стару хату, там розпалювали піч і готували ось ці так звані голодні плецики, голодні оладки. Я за рецептом бабусі. Тобто це картопля, ми спеціально її заморожували, потім йшли, шукали лободу. Лобода – це така трава, з якої тоді готували ось ці голоднені оладки. У «Червоному намисті» 96-річна Антоніна Коваленко згадує, як її батько пішов шукати їжу та не повернувся. Як вони з мамою чекали на нього, намагалися вижити. «Червоне намисто» – ми так назвали стрічку, бо в кінці самого фільму це «Червоне намисто», воно як символ ось цієї віри, з якої дитина та мати чекали батька. Хай до тебе з неба янголи злітають. Та на білих крилах найзаколисають. Это первый куплет. Ну, там еще два куплета, и она очень трогательная, особенно когда вот этот безжизненный голос в фильме поет «А як татко прийде і принесе хліба», ну, конечно, до сліз пробирає. «Червоне намисто» транслюватиме на своєму ютуб-каналі Дніпровський музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Коли ми розповідаємо про історію, там цифри, значить, якісь мегафакти, якісь тенденції історичного розвитку, це може комусь видаватися якоюсь абстракцією. Але коли на прикладі конкретної людини, очевидно, що це лягає на серце. Пережили голод. Пережили війну. Дай Боже тільки, щоб наші діти не знали таких страждань. Галина Гусак, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».